Вітаю, як завжди, о цій порі новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко, та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Плюс 455. Стільки нових випадків корони зафіксували за попередню добу на Дніпропетровщині. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше хворих у Дніпрі – 204. Загалом в Україні діагностували 7893 випадки коронавірусу. Ушпиталили понад 3 тисячі людей. За інформацією міністра охорони здоров'я України Максима Степанова, найбільше інфікованих у Львівській, Одеській, Вінницькій та Київській областях. Нагадаємо, в Україні розширили червону зону до 7 регіонів. Дніпропетровщина у помаранчевій. В Україні стартував другий етап вакцинації. З 22 березня розпочнуть робити щеплення сімейним лікарям, соцпрацівникам та представникам галузі громадського здоров'я, а також тим, кому за 80 або попередньо записався до черги. Загалом від коронавірусу вже імунізували понад 111 тисяч українців. На першому етапі вакцинували медиків, ковід-лікарень та військовослужбовців. Вакцинують і мобільні бригади, і функціонують стаціонарні пункти щеплень. Всього в рамках другого етапу вакцинації ми плануємо розгорнути більше 2500 пунктів щеплень. Всі ці пункти щеплень, вони розташовані по території всієї країни, і вони будуть розгортатися після того, як будуть надходити нові партії вакцин. Постковідна боротьба. У дитячій обласній лікарні почастішили випадки ускладнень серед дітей після перенесення коронавірусу. За словами медиків, саму хворобу малюки переносять легко і подекуди безсимптомно, адже за кілька тижнів стан дітей гірше. Так проявляється постковідний синдром. Запальні процеси позначаються на серці, судинах, нирках, травної системи, мозку, шкіри та дихальної системи. На базі нашого лікувального закладу перебувають зараз декілька дітей, які мають досить серйозні постковідні ускладнення, які пов'язані з мультизапальною відповіддю. І тому ці ускладнення носять дуже такий тяжкий перебіг, і ці діти потребують великого обсягу лікування і дороговартісних препаратів. Тепер не академія. Дніпропетровська медакадемія тепер має нову назву та інший статус. За наказом міністра охорони здоров'я, один з провідних вишів Дніпра називається Дніпровський державний медичний університет. Виш – один з найстаріших медзакладів України. Цьогоріч йому виповнилося 105 років. У ньому отримують освіту майже 5 тисяч студентів, 2 тисячі з них – іноземці майже із 60 країн світу. Для нас це було важливо не тільки з позиції підвищити свій тип, але і закріпити свою позицію на міжнародному ринку, перш за все, наукових, навчальних наших програм. По-друге, це дуже важливо для нашої міжнародної діяльності. ДТП із постраждалими сталося ввечері цієї суботи на перетині вулиць Яснополянської та Аеропортівської. Ланос рухався Аеропортівською з боку Запорізького шосе. На перехресті почав повертати ліворуч та не пропустив Hyundai, що їхав назустріч. Машини зіштовхнулися, ударом їх розкидало в різні боки. Водій та пасажир Hyundai не постраждали. Травми зазнали водійка та пасажири Ланосу. У ньому перебували п'ятеро людей – дві жінки та троє дітей. З місця пригоди дорослих відправили до 16-ї лікарні, а хлопчика і двох дівчаток – до обласної лікарні на Космічній. Діти зазнали лише легких ушкоджень та не потребували госпіталізації. А у жінкам знадобилася меддопомога. Одну з них із 16-ї лікарні перевели до Мечникова, друга вже вдома. Двоє людей загинули внаслідок пожежі у покинутому будинку. Загоряння виникло 21 березня близько 22-ї у Соборному районі Дніпра. Як виявилося, зайнялося сміття, що знаходилося всередині споруди. Пожежу локалізували за півгодини. Повністю загасити вогонь рятувальникам вдалося приблизно о 23-й. На місці знайшли тіла двох людей. Їхні особи встановлюють. Поступило повідомлення про пожежу по переулку Шакальського, 34.
По місці прибуття було виявлено горить одноетажний будинок. Площа пожежі склала 40 метрів квадратних. Під час ліквідації було виявлено два тіла без ознак життя – чоловічої та жіночої статі. Усі регіони України та понад 5 сотень спікерів об'єднав 7-й Всеукраїнський форум взаємодії та розвитку. Через пандемію він вкотре проходить онлайн. На одній платформі зібралися представники влади, бізнесу, медіа та громадськості, аби презентувати ініціативи, які планують втілити у 2021 році. У різних містах країни зустрічі учасників триватимуть до 21 квітня. В Дніпропетровській області форум пройшов у п'ятницю, 19 березня. 20 учасників презентували власні проєкти, серед яких дитячі, патріотичні та екологічні. Поставити автомати для збирання ПЕТ-пляшки, а замість, коли ти кидаєш таку ПЕТ-пляшечку, тваринка, яка, ну, яка не має де поїсти, наприклад, собачка, вона може поїсти, там висипається корм і можна поїсти, ви можете нагодувати безпритульну тварину. Булінг у школах, дитяча безпритульність, вживання лікарських препаратів та як поводитися з незнайомцями і захистити себе. На такі теми говорять зі школярями Кам'янського. Аби навчити дітей протистояти загрозам, у місті об'єднали зусилля департамент з гуманітарних питань міськради та правоохоронці. Проводять у школах зустрічі, розглядають конкретні ситуації та обговорюють актуальні теми. Профілактичні уроки вже пройшли у 12 навчальних закладах. До кінця року планують охопити всі школи міста. Вже 3 місяці працівники ювенальної превенції Кам'янського зустрічаються зі школярами та спілкуються про те, що їх тривожить. У департаменті з гуманітарних питань міськради кажуть, мають чіткий план зустрічі за конкретними темами. Їх запропонували освітні заклади, визначивши актуальні. Серед них булінг та кібербулінг, вживання психотропних речовин. Зокрема, з другокласниками 5-ї школи поліціянти поговорили про безпечну поведінку. Ми розповідаємо про те, як безпечно себе поводити в суспільстві, як себе поводити в школі. І в цій темі ми розповідаємо дітям про булінг, про те, що не можна його вчиняти, і як себе поводити, коли ти стаєш жертвою булінгу. Серед інших тем, на які звертають увагу працівники ювенальної превенції, як поводитися з незнайомцями, безпритульність дітей. Зі старшокласниками розбирають конкретні життєві ситуації, з молодшими зустрічі проходять в ігровій формі, аби було цікаво і зрозуміло. Твоя безпека. Тут написано, що не можна робити. Якщо ти сам удома, не можна відкривати двері. А за цукерочки я зрозуміла те, що якщо тобі щось кажуть там, то не треба брати. Вдруг там якийсь яд, тебе заманюють. Правило там, де не можна брати якісь речі, бо вони можуть бути з якоюсь отравою чи бомбою. Такі профілактичні розмови зі школярами правоохоронці проводять щомісяця. На сьогодні вони вже побували у 12 школах Кам'янського. Для нас важливі такі зустрічі, тому що вважаємо це найдієвішим засобом профілактики, адже одна справа, коли розповідає вчитель, класний керівник на виховній годині проблему, скажімо, тої ж безпритульності чи безпеці в інтернеті, і інше, коли представник, фахівець поліції з прикладами. Я думаю, це буде для дітей найбільш переконливо, і вони краще реагують на людей зі сторони, ніж тих самих вчителів, які їм трошки, можливо, піднадоїли. У департаменті з гуманітарних питань міськради кажуть, отримують схвальні відгуки про зустрічі як від дітей і батьків, так і педагогів. До кінця року уроки про дитячу безпеку проведуть у всіх школах міста. Анна Гієва, Сергій Солюма, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах, і на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!